Ранок, 10 жовтня 2022 рік. Люди поспішають на роботу, а хтось тільки прокинувся та планує свій день. Корективи вносить повітряна тривога, а потім і пуск ракет. Перші вибухи у місті пролунали о 8:25. Рік тому країна-агресорка вперше здійснила масовану ракетну атаку. Було випущено 84 крилаті ракети. Ось тут, на проїжджій частині, перед рейсовим автобусом рік тому влучив ворожий снаряд. Дивом, ніхто не постраждав. Дорогу відремонтували менш ніж за добу. Вікна вставили, привели все до ладу, люди оговталися. Але страшні спогади не стерти. Страх, сильний страх. У мене ще просто кума тут живе. Вот, переживали, чтобы рядышком возле нее вдруг. Звісно, жах. Тому що думки про те, що це може прилетіти та й туди ж теж і в будинок, це не полишало до тих пір, поки все це не скінчилося. Забути той страшний ранок не може і Наталя. Ракета влучила в кількох метрах від її будинку. Ми всі були вдома 10 жовтня. Я була на кухні, був перший зрив, син забіжав на кухню, такий спалах був. А потім був уже другий зрив, ми вже були в прихожій, повилітали усі вікна, двері погнула, ну це було жутко, дуже жутко, це було страшно. Постраждав і магазин, який поряд із зупинкою. Прощаю, магазин «Вікторія». Все закончилось. Очень сильно. Дверь вылетела ультрателеком вообще. Все холодильники вот так лежали. Вся эта витрина упала. Ну, в общем, все сложилось, как карточный домик. Все тут, ну, ни ока, ничего. Вот эти два окна сохранились. Трещины еще какие-то есть. А так ничего не осталось. 10 жовтня пам'ятають всі, не лише через обстріли. Саме в цей день було і перше відключення світла, а потім почалося години без електропостачання. Аби уникнути паніки, в цьому році тепловики, енергетики та зв'язківці готуються заздалегідь. Генератор розрахований на те, щоб забезпечувати базову станцію мобільного зв'язку живленням на період блекаутів і довготривалих відключень світла. Ми встановлюємо такі генератори на найкритичніших об'єктах, там, де потрібно підтримувати живлення для того, щоб працювали інші базові станції, тобто це трансмісійні точки, базові станції, де дуже багато абонентів або якась інфраструктура, яка потребує постійного зв'язку. Оснастили генераторами і лікарні, котельні та школи, всю критичну інфраструктуру. Для містян є пункти незламності, розповідають у міськраді. Ми тримаємо пальці, що в нас все буде нормально. Звичайно, ми готуємось до найгірших варіантів і сподіваємось, що ці найгірші варіанти не будуть реалізовані. Але, звичайно, ми робимо все для того, щоб жителі навіть тих будинків, де є електричне опалення і електричні плити, щоб вони могли там біля свого будинку отримати можливість погріти чай, погріти собі їжу, щось приготувати. Антоніна Чайко, Юрій Смірнов та Ілля Кононов. Open News, телеканал «Відкритий».